Всім привіт! Приїхав мені інвертор в чаву. Номінальна потужність 3,5 кВт. Розпаковуємо, дивимося, що всередині. Так, запакований, пінопласт. Коробка трохи порвана, але добре, що все всередині є. В комплекті виносний дисплей, кабель до дисплею 3 метри, силові дроти, якісь вони дуже тоненькі. І інструкція. Дроти в нас переріз 6 мм квадратних. Ну, щось слабенько. 60 ампер всього вказано. Ну, такий мінімум треба подвійні брати. Сам інвертор йде на 48 вольт. Номінал, як вже казав, 3,5 кВт. Пікова потужність 7 кВт. Це тільки на кілька секунд. Важкий. Розміри. Довжина самого корпусу 43 см разом з розеткою і контактами для акумулятора 47 см. Ширина 23,5 см. Разом з петлями для кріплення на стіну 26,5 – 27 см. Товщина корпусу 9,5 см. Разом з петлями 10 – 10,5 см. Вага. П'ять вісімсот. Майже 6 кілограм. Корпус алюмінієвий, здається, міцним. Позаду такі характеристики. Клеми. Бачимо, 48 вольт у нас варіант. Попереду дисплей. Порт для підключення зовнішнього екрану. І дві розетки. І кнопка ввімкнення-випнення. Відкрутивши по 4 гвинта з кожної сторони, раз, два, три, чотири, аналогічно тут, можна зняти верхню кришку. Кришка просто знімається, ніяких шлейфів тут немає. Бачимо всередині додатковий міні-вентилятор. Два великих радіатори, 6 трансформаторів, 3 великих конденсатори і по 6 конденсаторів з кожної сторони від радіаторів. На одному радіаторі бачимо дату 24 рік, 8 місяць. На платі маркування KS036S-A-версія 4.0. Цікаво, куди дує цей міні-вентилятор. Під ним нічого немає. Зверху кришка, тут на кришці теж нічого немає. Я так розумію, щоб охолоджувати дану обмотку, але якось неправильно він тоді стоїть. Трансформатори у нас з таким маркуванням. Великі конденсатори. 500 вольт, 220 мікрофарад. Маленькі конденсатори, ось ці раз, два, по 6 штук. Біля кожного радіатора. У нас, наскільки зараз гляну, 63 вольта, 470 мікрофарад. Ледь побачив. Біля кожного трансформатора йде запобіжник на 40 ампер. Тут у нас плата. Розетки прикручені. Від кожної клеми до кожного трансформатора по дроту перерізом 10 АВГ. Тобто на кожну клему по 6 таких дротів. В кожному радіаторі по датчику температури. Спочатку не зрозумів, що це замазано. Потім стало ясно, що це у нас датчики температури. Так, з цієї сторони радіатора закручені під алюміній. Я так розумію, це для кращого охолодження. Забув, як вони називаються. Напишіть в коментарях, тому що в схемотехніці я не сильний хлопець. Можливо, десь щось не так назвав. Так що поправляйте. Раз, два. По 12 штук з кожної сторони. Маркування плати під дисплеєм. По 2 вентилятори. Хто розуміється в схемотехніці, напишіть, будь ласка, як вам таке рішення від ВЧАУ. Це я не знаю, що. І також це невідомо. Те, хто знає, напишіть.
Ну і цікавий у нас вентилятор, під яким нічого немає. На мій погляд, для такого корпуса можна було б впихнути радіатор і побільше. Якщо не довше, бо я так розумію, що заважає плата, тут якісь елементи, то вищими їх можна було б зробити 100%. Тому що одівається зверху кришка, а над кришкою ще гуляє місце. Зараз вдягаю кришку назад і розумію, що можливо цей вентилятор маленький дує прямо на кришку, тому що тут кришка так, бачите, зроблена, як ребра теж під охолодження. Можливо, воно охолоджує дану кришку. Як думаєте, може бути такий варіант? Я думаю, що може. На жаль, немає в мене 48-вольтової батареї, щоб підключити та перевірити, як він тримає свою номінальну потужність в 3,5 кВт. Зато в мене тепер є ось такий лабораторний блок живлення. Можемо підключити та перевірити холостий хід. І так, підключив лабораторний блок живлення, вмикаємо його. Клеми ж я наче не перепутав, бо зараз буде салют. Так, виставили 48 вольт. Вмикаємо аут і вмикаємо інвертор. Запрацювали вентилятори охолодження і відразу вимкнулись. І бачимо, що холостий хід у нас 24,8 Вт при 48 Вольтах. Але тут є нюанс. Нюанс в тому, що при збільшенні напруги холостий хід стає меншим. Зараз давайте подивимося, де ця межа. 48, бачимо, майже 25 Вт. Ось межа на 49 вольтах. 49 вже 10,3 Вт. Як тільки провалюється на 48,4, то вже в нас 24,8 Вт. І потім, коли збільшується напруга більше 49, вже в нас холостий хід менше 10 Вт. 8,5. Давайте на 55 поставимо. 8,5, 53,3. 55,1. 8,7. 56, 8,7. 58 вольт, близько 9 ватт, 59, теж близько 9 ватт. Від 60 до 49 вольт холостий хід в районі 9 ватт. Коли напруга падає менше 49 вольт, ще раз подивимося, ось 49, у нас вже 10,3. Напруга починає, ой, не напруга, а холостий хід починає рости. І як тільки менше напруга менше ніж 48,5, у нас холостий хід 24-25 Вт. Давайте до нижніх значень перейдемо. 46 вольт, 22,5. 45, 22 теж. 43 вольти 20 Вт. 42 19,5. 41 18,6. Як бачимо, як тільки напруга менше ніж 40 Вт, у нас спрацьовує захист. Давайте будемо повишати напругу, коли
Чи вимкнеться в нас помилка самостійно, чи потрібно перезагружати? При 44 вольтах бачимо, помилка пропала і інвертор знову працює. І ще раз бачимо, холостий хід 22 Вт. Давайте ще раз більше 49 дамо, подивимося, чи зменшиться. Вт. І 8,5 9 Вт у нас. Ось такий нюанс. На дисплеї самого інвертора маємо інформацію про напругу, знизу температура, напруга на виході 232 Вольти і навантаження. Навантаження в нас 0. Лабораторний блок живлення в мене всього на 300 Вт, тому щось сюди підключати, я думаю, немає сенсу. Тому що на 300 Вт навіть вентилятори охолодження не спрацюють. І, до речі, ще нюанс, що внутрішній мультиметр інвертора показує на 0,1 більше, ніж лабораторний. Тут 54 вольти, тут у нас 55, але інколи провалюється на 54, тобто похибка менша, ніж 0,1. Але ще питання, чи тут вірно показує. Давайте подивимося, як тримається напруга на виході при низьких значеннях акумулятора. Зменшуємо напругу. 49 вольт. 48. 232 вольти на виході тримається. 47 тримається. 46 так само. 44 тримається. І при 43 бачимо зниження. Було 232 на виході, стало 225. Понижаємо ще. При 42 220 вольт. 41 вольт 215. 40,5 212. Рівно 40 вольт. 210, ну і зараз у нас працює захист. При увімкненні бачимо, що напруга на виході збільшується поступово. Склав таку табличку стосовно холостого ходу. Кому потрібно, ставте на паузу та робіть скріншот. Загалом вважаю, що показники холостого ходу в даного інвертора гарні, тому що до 49 вольт маємо 8,5 Вт. 48-вольтова батарея в нас має 16S комплектацію, 49 ділимо на 16 і отримуємо на кожну комірку 3,0625 вольта. Якщо напруга на комірці буде меншою, холостий хід у нас буде відповідно вищий. Всім дякую за перегляд, гарного дня!